На Model S та Model X є така проблема, буває стукає стойка. Таке як по ходовій, тільки майстри нічого не можуть знайти по ходовій. Знімається стойка, розкручується. Це Model S стійка, Model X трішки не така, тут стопорне кільце знімається. Цю штуку я відкручував від болгарки звичайним ключом. Вона дуже легко відкручується. Тут далі є такі, ось така гаєчка на 17 чи 17, здається. Вона затягується і перестає стукати. Але це не у всіх випадках. Саме на цій стійці не допомогло, вона і так затягнута, але це не оригінальна стійка стояла. В оригінальних переважно тільки в цьому є проблема. Model X у мене раніше був, така сама була проблема. Так само устранилася. Точніше, не так само устранилась, бо тут не устранилось. Тут потрібно відновлювати стійку або замінювати просто на іншу. Model X затягнув того болта і стук устранився. Зняти стійку дуже легко, дуже просто самому, навіть без ями. Відкручується тут на 13 3 болта, 3 гайки. Далі викручується штуцер цей, що повітря закачує в стійку. Обов'язково режим домката ставте автомобіль. Далі на 21 плаваючий сильний блок вставляється та стійка, відкручується з двох сторін. Ну, якби з однієї тримаєте ключом на 21, з другої крутите. Трішки колесо можна вліво буде повернути, щоб ключик заліз, тому що так не залазив. Далі що? Знімається патрубок зі стійки викруткою. Він ось тут стоїть, викруткою виймається ось ця скоба. І все, і стійка знята. Повітря, коли стравлене вже, стійку просто вжимаєте догори чи донизу, і вона легко виймається. Я виймав через перед, мабуть, ні, не через перед, там стабілізатор заважає, через зад, задню сторону. Можливо, комусь пригодиться.